Всім привіт! Ви на каналі Забуча Сіті. І сьогодні, до Дня всіх закоханих, ми вирішили дізнатись, за що бучанці полюбляють своє місто. За які три речі ти любиш Буч? Ліс, парк і нічні прогулки довоєнні. За цей прекрасний парк. Тут недалечко на 16-поверхівках є прекрасний магазин «Мандарінка». Ну, і тут просто гарні люди і хороша атмосфера. Тут дуже затишно, гарні люди, гарні краєвиди. Тут взагалі прекрасно. Я люблю Буч. За Макдональдс, за людей, за Бучанський парк. Я люблю Бучу за людей, які проживають в нашому місті. Тут живуть прекрасні люди. І навіть коли ти просто виходиш погуляти з собакою по парку, тобі завжди приємно від посмішок і від людей, які тебе оточують. Мені дуже подобається Буча за те, що тут є неймовірні прекрасні мої друзі, мої рідні, за те, що тут є можливість завжди мати підтримку від людей. Я люблю Бучу за гарну атмосферу та чудові класні місця, в яких можна побувати. Перше – це буде Бучанський парк, там дуже гарно взагалі. Друге – це, звичайно, Макдональдс, мені завжди подобається там їсти, там дуже смачно, Макдональдс клас. І третє – це люди, які живуть в Бучі. Мої друзі, у мене тут багато знайомих і все супер. Ну, насправді це дуже складне питання, але я тут проживаю вже більше 9 років, почти, п'ять знімаю. А, виріжемо? Окей. Я тут проживаю вже біля 10 років. І насправді це, напевно, за ліси, за природу, мабуть. І тут багато друзів моїх вже проживають, тому так. Така приємна обстановка, приємні люди, затишно. Ми приїхали, у вас стояла ялинка. Так це було приємно, так красиво. Прям відчувалося свято. Містечко уютне, малесеньке. Дякую, що подивились це відео. Не забудьте поставити йому лайк, а також підписатись на канал. І обов'язково напишіть нам у коментарях, за що ви любите Бучу. Поставте... Подожди, стой. Не забудьте.